Доброго ранку. Ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. У Миколаєві маршрут трамвая номер 3 тимчасово зміниться 25 листопада. Про це повідомляє комунальне підприємство «Миколаїв Електротранс». Зміна руху трамвая пов'язана з провалом каналізаційного колектора поблизу трамвайних шляхів на вулиці Потьомкінській. Рух трамвая номер 3 з Чорноморського суднобудівного заводу у бік вулиці 10-ї воєнної перекрито. Вагони слідуватимуть вулицею Скороходова через 6-ту Слобідську. У зворотньому напрямку маршрут залишається без змін. Діти у октагоні. У Миколаєві відбувся Кубок Півдня України зі змішаних єдиноборств. Дев'ятирічний Тимур Тибідзе приїхав з Одеси. Змішаними єдиноборствами займається 3 роки. До турніру готувався місяць. Я відпрацьовував, вчив нові удари і відпрацьовував багато боротьбу у стійці. Окрім ММА, Тимур Тибідзе займається самбо. Чемпіон України 2019. Розповідає про те, як досягає успіху у бою. Коли я завжди починаю бити двійкою, я завжди починаю проходити у ноги. І при цьому кидаю опонента і починаю його добивати. Микита Борисенко – боєць з Миколаєва. У змішаних єдиноборствах 2 роки. Раніше займався айкідо, карате і бразильським джиу-джитсу. Зараз виступає у категорії 10-11 років. У вазі до 38,5 кілограмів. Зараз для мене найкраще – це ММА. Мені цей спорт подобається. Я люблю кидати і удари. Я відпрацьовую правильні падіння, китки, удари і дуже складні і легкі придушувальні. Турнір розпочинається. За правилами поєдинок триває не більше 3 раундів, кожен по 2 хвилини. Бій за участі Тимура Тибідзе завершився його достроковою перемогою і став одним із найкоротших. На 51-й секунді першого раунду рефері зупинив поєдинок. Результат вирішив больовий прийом, який застосував спортсмен з Одеси. Насправді є певні критерії оцінки технічних дій. Тобто не просто ми дивимося на 2 бійців, які знаходяться у октагоні. Ми оцінюємо конкретні технічні дії. Це удари, це китки, це робота у партері. Причому є конкретний перелік дозволених і є конкретний перелік заборонених технічних дій. Також може бути дострокова перемога. Це перемога больовим придушувальним прийомом або перемога нокаутом. Порушення правил на дитячих змаганнях трапляються рідко, каже головний суддя турніру Ігор Конвішер. У будь-якому випадку основна задача рефері – це зберігати здоров'я спортсменів. І правила сформульовані таким чином, щоб були виключені найбільш травмонебезпечні технічні дії. В основному участь беруть вже досить досвідчені спортсмени. Це раз. А два – суддівська бригада дуже ретельно слідкує за дотриманням правил. І у випадку виконання забороненої технічної дії двобій зупиняється з оголошенням штрафних балів спортсмену, що порушив аж до дискваліфікації. Кубок Півдня України зі змішаних єдиноборств проводиться вдруге. Сьогодні у змаганнях взяли участь 136 спортсменів у 6 вікових категоріях. Організатор Євген Степанюк каже, незважаючи на назву, учасники турніру представляють не тільки Південь. Ми думали, що у нас буде Кубок Півдня України, але так вийшло, що це перетворюється у Кубок України, тому що до нас приїхали хлопці з Білої Церкви, приїхали хлопці з Києва, з Житомира і Кіровограда. Фішка цих змагань у тому, що вони згуртовують молодь, вони забирають людей, дітей наших, майбутнє наше покоління з вулиць, вони знижують взагалі криміногенність у регіоні, дитячу злочинність. Ми взагалі за те, щоб у нашій країні не панував хаос, а була здорова, сильна нація. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Зараз слово передаю до студії «Нового дня». Ми з вами зустрінемось о 8:00.